зараз. Я Лезень Павло Ігорович, представник газети «Вісті» Прикарпаття. Так, і вони... Склалася ще така ситуація, тут два мужчини. Я вийшов, мене не пустили, я стояв от на дворі. Мене не пускали всередину, стояли, що тут два мужчини, не представилися, хамили мені. Казали, що мене взагалі, якби вони могли так, мене би звідси, я би звідси не виїхав, мене би тут не знайшли. Просто їм от заважає це, що зараз оце вибори. Оце все, що їх стримувало, ну, по їхніх словах. Ти все, казали, що не вийду, що от перегородять дорогу машиною і що. А що це за чоловіки? Вони не представилися? Вони не представилися. Вони не показали ніяких ні посвідчень. Скільки їх було? Було двоє. Якого віку? Та віку років 40. І вони залишились на дільниці? Ні, вони їх не пустили після закриття так само. Вони вийшли, сіли отут в машину, сиділи в машині. Де вони зараз? Зараз я не знаю, де вони є. Вроді б, мені здається, що є всередині один чоловік. Мені здається, але я так мільком його побачив. Не впевнений на 100%, що це він. Тому що він не побачив, він не знаю, і зразу пішов геть. Так.